І в області повним ходом йдуть жнива. Крім озимого ячменю і озимого ріпаку, вже збирають горох та озиму пшеницю. Наші хлібороби очікують на добрий врожай. Урожайність зернових в середньому по 50-55 центнерів з гектара. А на окремих площах і по 60-70. У Чортківському та Заліщицькому районах збирати ранні зернові культури розпочали ще в червні. Нині ініціативу перейняли у більшості районів краю. Детальніше телефоном розповів начальник Чортківського районного управління агропромислового розвитку Іван Заболотний. Зернових і зернобобових, технічних і всіх культур засіяна площа 41 880 гектарів, що на 1211 гектарів більше відповідно до періоду минулого року. Вже фактично зібрали озимий ячмінь на площі 646 гектарів. Урожайність озимого ячменю склала 52 центнери. Зібрали фактично вже, може сьогодні завершують збір гороху 1070 гектарів. Урожайність гороху склала в середньому десь порядку буде 50 центнерів. Приступили до збору озимого ріпака. Зараз ці господарства, що мають в районі посіяно майже 4 тисячі до молоту, фактично зараз десь зібрано 1000 гектарів. Середня урожайність озимого ріпака складає 24,5 центнера з гектара. Приступили також до збору озимої пшениці, де вже зібрали 1500 гектарів. Урожайність пшениці склала поки що 50 центнерів з гектара, з 9660 гектарів, що було в нас посіяно. Почали обмолот вже і ярого ячменю, обмолочено 350 гектарів. Урожайність склала десь 48 центнерів з гектара.